Вітаю, дякую, що ви разом з нами. Мене звати Віталій Дикий. Як завжди, ми аналізуємо цікаві резонансні події. Обговорюємо з поважними гостями. Зокрема, з великим задоволенням хочу представити мого гостя нині, гостя студії телеканалу NewsOne, Олега Тягнибока, лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Боже Ярославовичу, вітаю вас. Вітаю вас, Віталію. Вітаю товариство. Дякую, що знайшли час. Сподіваюсь, ви також дасте відповіді не тільки на мої запитання, але й на запитання наших телеглядачів. Обіцяю залучити 0800 20 50 20. Проте зверніть увагу. Як карати кнопкодавів? Оця історія з кнопкодавами, вона постійно по колу ходить. Штрафувати 0800 20 50 21, забирати мандат 0800 20 50 22. Як ви взагалі ставитесь до кнопкодавів? Чи самі ви коли-небудь кнопкодавили, коли працювали в Верховній Раді або ваші колеги? Якщо можна відверто. Шановне товариство, я очолював фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в минулому скликанні, в якої не було зафіксовано жодного випадку кнопкодавства через те, що такого кнопкодавства не було просто. Бо насправді, оскільки ми були ініціаторами цієї теми, то зрозуміло, багато хто пригадуєте, тоді навіть майки надягали на себе, що там проти кнопкодавства і таке інше. А потім багато хто, хто надягав ці майки, вже в наступному скликанні, ну, акурат кнопкодавили. Ну, це традиційна історія. В нас не було жодного випадку свободи кнопкодавства. Теперішні 5 народних депутатів, які від свободи, жодного разу не кнопкодавили. Більше того, в нашій програмі передвиборчій ми зафіксували пункт, власне, забирати мандат. Оцих 97% я підтримую. В кнопкодавів насправді це оця кнопка, чужа кнопка, яку ти натискаєш, це така собі має бути катапульта. Натиснув і зразу вилетів з ради. Тобто, виявляється, кнопкодавство як діагноз це не вроджене, це напути. Це напути. От дивіться, ну знову ж таки, дуже багато залежить від відповідальності депутата. Я ще раз хочу привести приклад нашої фракції. У нас не було кнопкодавства, бо ми розуміли, що цього робити не можна. Це є порушення закону, і це є наша відповідальність перед громадою, перед людьми, яким ми щось обіцяли. Більше того, ми виступали і зараз виступаємо за те, що має бути введена нова система голосування за відбитками пальців. І тоді взагалі ніяких проблем не буде. Олеже Ярославовичу, а можна вас запитати? От у мене кнопка. Гаджет, і у вас так. Гаджет. Ну, не будемо рекламувати, називати. Але для того, щоб я скористався вашим, для мене колосальна кількість перешкод. Так само і для вас, якщо ви будете моїм. Тому що треба самоідентифікація. Давно все існує. Велосипед не потрібно вигадувати. А чому ж депутати цього не роблять? У нас що, грошей немає чи бажання немає? Депутати цього не роблять, тому що є така приказка: ворон воронові ока не виклює. Вони не хочуть цього робити, тому що вони ніяк не можуть зібратися на сесію, не можуть періодично забезпечувати кворум, а за закони, які їм вигідні або вигідні їхнім господарям, олігархам, голосувати треба. Відповідно, треба необхідну кількість голосів. Тому і ми бачимо ту гру на фортепіано, ганебне голосування за інших депутатів. І це потрібно змінювати і дуже жорстко змінювати. Я вам більше, ви згадали за телефон, я вам розкажу історію. Ще це було навіть не в минулому, а, по-моєму, в 3-му, 4-му скликанні. Я ще тоді був народним депутатом. І тоді появилися тільки перші телефони, це ще були не сенсорні телефони, а такі великі, громісткі, пригадуєте. І я пам'ятаю, як депутати використовували ці телефони в голосуваннях, оскільки вони були такі громісткі і великі. І мали кололи антенну. Горіхи. Так, та й ними можна було колоти горіх. Мали таку жорстку антенну, то їх ставили на ребро. І цією антеною, а якраз вона акурат підходила під ту зелену кнопку. Так, і так. Там була така система, що треба було тримати за дві кнопки, щоб проголосувати. І от я бачу, як депутати брали оті телефони і так ставили, щоб голосувати за інше. Ну, вигадували вже всякі такі різні нісенітниці, але це ще раз говорить про безвідповідальність таких політиків. Я однозначно підтримую забирати мандат. І тільки-но депутат отримує відповідні повноваження як представника найвищого законодавчого органу, він повинен розуміти свою персональну відповідальність перед законом держави, перед виборцями і, ну, зрештою, перед самим собою. Тому що для чого обманювати? Олеже Ярославовичу, але ж ви дивіться, яка цікава історія. Ми щойно переживаємо, або пережили, переживаємо трагедію Дмитра Тимчука, але в день вбивства, виявляється, його картка була зареєстрована у Верховній Раді. Це перше. А по-друге, ну, я висловлював співчуття, безумовно.
Але ще один момент. Кожного дня, практично останнім часом, засідання Верховної Ради реєструється 270-280 депутатів, а по факту 50-60 осіб. І цього достатньо, щоб проходили важливі там якісь законопроекти, якісь зміни, якісь ухвали. І це, чесно кажучи, суспільство бентежить. Суспільство цього не розуміє. Врешті-решт, на законодавчому рівні, як можна це вирішити? Співчуття родині пана Тимчука. Це є просто демонстрація хворобливості нашої політичної системи і найвищого законодавчого органу, зокрема. Ми вже з вами згадували період, коли при минулому скликанні парламенту депутати боролися, депутати, які були в опозиції, боролися за скасування оцієї ганебної процедури, коли голосують за іншого, за свого сусіда або за кількох сусідів. Це була одна з тем, яка накручувалася перед Революцією Гідності. Вона проговорювалася на Революції Гідності. Говорилося, що позаминулий склад парламенту, парламент часів Януковича, це був парламент, який дозволяв використовувати це кнопкодавство. І от, власне, хворобливість нашої політичної системи полягає в тому, що опозиція, яка критикувала минулу владу за кнопкодавство, коли стає владою, неперсональне голосування, ставши владою, почала, на превеликий жаль, робити ті самі кроки. Очевидно, що має бути політична відповідальність, тобто суспільство не повинно проголосувати за ці політичні партії, які вже були і які порушили ті свої зобов'язання. Ну і звісно, що мало би бути кримінальна відповідальність, а також відповідальність втрати мандату. Зрозуміло. Але ж, Ярослав, чи аби закрити цю тему і перейти до іншого, все ж таки у мене є кілька питань, хотів би вашу реакцію побачити і почути відповідь. Ми зараз, система виборча у нас очевидна зараз, навіть якщо приймуть новий виборчий кодекс, змінять систему виборів, то вже через певний час Верховну Раду будуть обирати за відкритими списками, за пропорційною системою. Тобто там будуть в основному партії. Я так розумію, мажоритарників не буде. Значить, якщо партія матиме свою фракцію, це одне ціле. Є керівник. Я не кажу про ідеологію, хоча, до речі, от якраз ваше об'єднання і партію «Свобода» якраз називають ідеологічною. По-моєму, це одна із тих політичних сил, які бо ми такі є. Дійсно так воно існує. Але якщо є прийняте рішення партією, і один з депутатів, наприклад, не прийде голосувати, ну ви розумієте цю цинічність і оцей весь момент. І безумовно, є якась партійна дисципліна, чи це знову призведе до певних розколів усередині там партії, прийняття рішення у фракції. Тобто я про що кажу? Тобто якщо цілісно приймається в партії рішення, відповідно, один депутат, який не захоче голосувати, або хтось користується його карткою, це вже нівелює партійну дисципліну. Чим це можна пояснити? Перш за все, хотів би сказати, що я мав честь представляти фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка завжди голосувала одностайно. Або за, або проти, або утрималася. У нас не було такого, що всередині фракції під час голосування були різні думки. Хоча на засіданні фракції думки могли бути різними. Але після того, коли демократичним голосуванням ухвалювалося рішення, той, хто навіть був проти, він підпорядковувався рішенню фракції. З якої причини? Ну, якщо рішення фракції до голосування відбувається, і у вас є холоднеча, або немає тієї ж самої одностайності, як вирішувати? Не голосувати взагалі, в принципі, чи... Такого, ну, дивіться, я практично керував фракцією ціле скликання, ну, це не ціле, то були дострокові вибори, тобто 2 роки, з 12-го по 14-й рік, і я знаю всі ті внутрішні нюанси і моменти. Немає форс-мажору. Повірте мені, достатньо часу є, для коли відбувається обговорення питання, коли відбувається, скажімо, представлення цього питання до моменту голосування, коли можна порадитися з фракцією, яка сидить навколо тебе. Звісно, якщо твоя фракція пішла на каву, хтось пішов десь невідомо куди, їх нема в залі, і сидить один депутат, ну то даруйте, будь ласка. В нас завжди всі були присутні, свободівці, на своїх робочих місцях, тому для мене, як для керівника фракції, навіть у форс-мажорах, коли треба терміново було ухвалити рішення, я міг порадитися, і таке рішення могло бути ухвалене. І другий момент. Це відповідальність перед виборцем. Це навіть не питання партійної дисципліни. Це відповідальність перед виборцем. А ви думаєте, там хтось думає зараз про це? Я думаю, той, хто сидить... Дивіться, нам треба виховувати не тільки суспільство в частині політичної освіти,
що я маю на увазі? Громада має обирати собі таку владу, яку вона має контролювати, і ця влада має відповідати не якимось зовнішнім привабливим атрибутам, чому я за нього голосую. Мотивація голосувати за владу має бути, власне, ідеологічна. Я обираю якусь політичну силу, тому що вона, прийшовши в парламент, буде голосувати за такі закони, які я би хотів, або які я би сам голосував, будучи просто рядовим громадянином. Я делегую свої повноваження. Відповідно, якщо я вам, голосуючи за вашу політичну силу, делегую свої повноваження своїм голосом, голосом своєї родини, то я хочу, щоб не один з вас, фракція там, наприклад, буде 50 людей, а я хочу, щоб усі 50 людей голосували одностайно, так як я цього, як виборець, хочу. Олеже Ярославовичу, відмінність. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і політична сила під назвою «Свобода», вона має ідеологічні засади. Так, ну, нас... як би ми не ставились, вибачте, що так цинічно кажу, до політичної сили, яку ви представляєте, але, ну, відверто кажемо, противники, опоненти знають про це. А що стосується інших бізнес-проєктів, а їх там 90% в політичній системі. Ви дуже правильно сформулювали – бізнес-проєктів. На превеликий жаль, хвороба українського суспільства політичного полягає в тому, що в нормальних європейських цивілізованих країнах існують, в принципі, ідеологічні партії. І людина чітко знає... От в тому і відмінність української політичної картини. Людина, яка на Заході голосує за політичну партію, вона розуміє, за кого вона голосує. І вона розуміє, як ця партія себе буде поводити в парламенті. В нас же що? Партія президента... колишнього чи теперішнього, партія прем'єра, теперішнього чи колишнього, партія газової труби, партія нафтової труби, партія олігарха такого, партія і олігарха іншого. Не є секретом, коли приходять люди з діркою в шкарпеці, вибач, що ж так кажу, і за кілька років стають мільйонерами, а то навіть мультимільйонерами. А завдяки чому? Тому що голосують лобістські закони, голосують, відповідно, мають закони. За це прибутки. Для лобістів, для тих, які прийшли заробляти, а не займатися законотворенням, їм якраз вигідна система. Кнопка Давства. Абсолютно. Їм якраз вигідна система повного хаосу. Вони це називають нібито демократією, але це є псевдодемократія. Коли вас обрали в складі якоїсь політичної сили, от згадайте, БПП, одна з найбільших фракцій, ще в цьому парламенті була і вона якби залишається. Ви пригадуєте, як ще навіть на початках окремі депутати, не маючи бажання втратити мандат, не виходили з фракції, бо такий закон. Закон є, а поводили себе всупереч лінії цієї політичної сили. В мене так, завжди говорили, виникало запитання. Що це особлива думка. Вибачте, будь ласка. Що ж ти там робиш? А чого ти перед виборами не сказав виборцям, виберіть мене, виберіть цю політичну силу, яку я представляю, в мене буде особлива думка. Так ось, чим відрізняються ідеологічні партії від бізнес-проєктів? В нас є програма. І ми цій програмі слідуємо. От програма захисту українців. І ми від неї не відходимо. Олеже Ярославовичу, але більше того скажу вам. З одним з персонажем я мав справу в ефірі, і так поза ефіром, і я відверто запитував, чому, якщо вже настільки особлива думка, не можна залишити лави там відповідної пропрезидентської політичної сили, відповідь була просто геніальна. А для чого звільняти місце для іншого, більш прихильного і більш лояльного політика? Ну це вже сверхцинізм, і це потребує окремого розгляду. Але ми йдемо далі. Конституційний суд України визнав указ Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради та призначення позачергових виборів конституційним. Правомірність документа від 21 травня цього року визнали 11-16 суддів КСУ. У рішенні зазначено, цитую, Верховна Рада України 8-го скликання обрана на позачергових виборах 26 жовтня 2014 року. Упродовж строку своїх повноважень не відновила в регламенті Ради правове регулювання питання припинення діяльності коаліції депутатських фракцій, з яким пов'язується початок перебігу місячного терміну формування нової коаліції і конституційне право президента України достроково припинити повноваження Ради. Кінець цитати. Рішення Конституційного суду обов'язкове, остаточне та не може бути оскаржене. Конституційний суд України своїм рішенням продемонстрував неупередженість і відданість Конституції, заявив представник президента України в КСУ Федір Веніславський. Він зазначив, що під час підготовки указу юридичну відповідність усіх положень перевірили максимально ретельно. У команді президента не було жодного сумніву про неконституційність документу, заявив Веніславський. Скажіть, ну це представник президента, а ви як ставитесь до рішення? Чи не вважаєте ви, що Конституційний суд, як завжди, опинився в лещатах певного неприхильного ставлення? З одного боку суспільства, з іншого президента і його оточення. А де закон? Так от і питання. А закону нема.
На превеликий жаль, в нас судові рішення ухвалюються або під політичним тиском, або враховуючи певну політичну доцільність, або під тиском вулиці, під тиском суспільства. Але ж в Конституції написано, що влада належить народу. Належить народу, але крім того, в Конституції детально розписано, як працює загалом судова гілка влади. І я вважаю, що в тому є найбільший корінь зла. Свобода завжди вимагала, щоб реформа судова відбувалася процедурою виборності суддів, а також їхнього відкликання. Право для громади того народу, який є джерелом влади. Народ, і будучи джерелом влади, він делегує свої повноваження 450 народним депутатам, які зобов'язані ухвалити закони. А що таке закони? Це є правила поведінки в суспільстві. В тому числі ті правила, на які опирається той самий суд, чи, наприклад, Конституційний суд. Також ви знаєте, що Свобода завжди виступала за те, щоб такий орган, як Конституційний суд, був розпущений. Ми не вважаємо, що трактувати Конституцію повинен окремий орган. Може бути окрема палата, наприклад, Верховного суду. Це є зайва структура, яка отримує додаткове фінансування, додаткові повноваження. І Конституційний суд, враховуючи історію української влади і української політики, завжди був інструментом, скажімо так, влади неправильного трактування українського законодавства. Але лояльного прийняття рішення до тієї влади, яка була найвищого закону України Конституції, але лояльного відношення до цієї влади. Зверніть увагу, що це рішення суду Конституційного було неодностайним. За це рішення проголосували не усі 17 членів Конституційного суду, які голосували, було 6 окремих думок, тобто 6 суддів. Але це в основному ті люди, які мали відношення до попереднього режиму. Я кажу про їхнє призначення. Не зовсім. Я знаю там, ну, наприклад, Сліденко, я знаю суддя, це порядний дуже чоловік. Я взагалі не можу сказати, що він до когось там мав якісь відношення там. Ні, ну, ми ж не кажемо порядний чи непорядний. Ми говоримо про договорняки певні, так ну, що? Очевидно, що такі якісь договорняки очевидно були, тому що виходила інформація з середовища Конституційного суду. То вже ніби порівно голосів, то хитається, то не хитається. Тут Зеленський приїжджає в суд, це можна трактувати як певний політичний тиск. Якби був впевнений в рішенні, він би цього не робив, очевидно. Але насправді я би хотів сказати інше. Політично я вважаю, що це дуже добре, що розпустили цей парламент вже навіть юридично. Хоча сумніваюся в тому, що це рішення юридично було правовим. Я вважаю його взагалі нікчемним з юридичної точки зору, бо мотиваційна частина, бо взагалі саме формулювання указу таке викликало дуже багато юридичних суперечок і неточностей. Тобто президент Зеленський і його оточення мали би трошки, скажімо так, акуратніше і з наближенням до українського законодавства відповідно оформити цей указ. Вони цього не зробили. Єдине мене також при теперішній ситуації турбує. Дуже добре, що вибори таки відбудуться 21 липня, але шкода, що вибори відбудуться за старим кримінальним мажоритарно-пропорційним законом про вибори. Зеленський повинен був зробити все, щоб цей закон щоб нові вибори відбувалися за новою системою, пропорційною системою за відкритими списками. Конституція він зобов'язаний. Якщо, наприклад, на цій сесії було проголосовано, то потім є певний процес, і так чи інакше не потрапляє ані на 21 липня, ані на 27 там, жовтня. Чому? Якщо би було проголосовано і президент би підписав, які проблеми? Але це вже питання до парламенту. Питання до парламенту, чому протягом 5 років вони не ухвалили цей закон, який обіцяли виборцям? А Петро Олексійович, до речі, під час виборчої кампанії про це говорив, а голова Верховної Ради Парубій сказав, що прискорить цей процес. І як виявилося, 5 років не вистачило. Знаєте, брехня була з самого початку, коли ось ви згадували, що цей парламент утворився в жовтні 2014 року, в грудні 2014 року була підписана коаліційна угода. І одним з перших пунктів цієї коаліційної угоди, тоді, нагадаю, 5 партій туди увійшли, був пункт про голосування за закон за пропорційною системою за відкритими списками. І дедлайн був чи перший, чи другий квартал 2015 року. Тобто ще на початку 2015 року вони зобов'язалися перед тими людьми, які за них голосували в 2014 році, ухвалити цей закон. Чому вони дотягнули аж до 2019 року, я цього не розумію. Ну як не розумію? Розумію. А по-моєму все зрозуміло абсолютно. Коли вони були владою, воно їм не потрібно було абсолютно. Коли були опозицією, вони критикували. Коли вони
стали владою, вони побачили, що цей закон для них вигідний, тому що мажоритарна система має корупційну складову. Це фактично закон, який не дасть можливості обрати нову якісну парламентську владу. А нам саме якісний парламент зараз потрібен. Я вже мовчу про те, що тепер такі настрої в суспільстві, що ми навіть можемо отримати монополізацію однієї політичної сили на владу не тільки виконавчу, але й законодавчу, що неминуче може призвести до диктатури. А скажіть, будь ласка, от зараз там один персонаж, він активно піариться і робить вигляд, що він зовсім з іншого світу, не має ніякого відношення до попередньої влади, звинувачує там так званих колишніх сателітів в неадекватності. Він, зокрема, пишається децентралізацією. Каварада почалася набагато раніше, ніж він з'явився на політичній арені. Але смисл полягає в іншому. А дехто говорить, що це така звана децентралізація, це і є варіант роботи за кошти з мажоритарниками для прийняття певних рішень. Ви в цьому бачаєте певну логіку? Шляхетна ідея, яка мостить дорогу до пекла. Ну, це є децентралізація у виконанні Порошенка-Гройсмана. На превеликий жаль, ідея правильна, щоб більше повноважень передати місцевим громадам. Але виконання цієї ідеї, ну, було не зовсім правильне. Всі прекрасно розуміли, що фактично відбувається, ставили в залежність новообраних керівників місцевих громад від виконавчої влади. Все це робилося, очевидно, для того, щоб мати відповідний адміністративний тиск перед виборами, не тільки парламентськими, які минула влада, а в першу чергу президентські, сподівалася, і не допомогло, не спрацювало. І президентськими, а потім і виборами до місцевих органів влади. Більше того, створення отих об'єднаних територіальних громад, це фактично є антиконституційно, тому що в нас в Конституції зовсім інший прописаний адміністративно-територіальний поділ української держави. Відповідно, на превеликий жаль, першочерговим там було питання грошових потоків і хто їх контролює. І якщо дійсно на початках оцієї реформи децентралізації, там 15-й рік, навіть 16-й рік, частина коштів таке осідала на місцях, то потім, вже в 17-18 році, центральна влада, зокрема Кабінет міністрів, щоб до них не було жадних претензій, ніби від суспільства, вони свої зобов'язання перед громадою перекидали на місцеві органи влади. Ну, наприклад, цю, от як була зруйнована фактично середня спеціальна і середня технічна освіта в нас в Україні. Коли от всі ці ПТУ, технікуми, коледжі передали на фінансування місцевих громад, при тому коштів на забезпечення діяльності середньоспеціальної освіти в Україні не було передано. Уряд сказав, а ви до нас які маєте претензії? Це вже не ми за це відповідаємо. А місцеві громади сказали, а ми за що? Якщо в нас тільки вистачає коштів на заробітні плати, наприклад, для тих клерків, які працюють у відповідних місцевих адміністраціях. В результаті почали закриватися оті всі навчальні структури. В результаті сьогодні бізнес, особливо дрібний і середній, просто виє, тому що немає фахівців. Я вже не говорю про те, що маса людей виїжджає за межі України в пошуках роботи, наприклад, в Європі, маючи таку зараз можливість виїхати. Але в Україні немає робочих груп, рук і немає реальних конкретних спеціалістів, фахівців, дякую, скажімо, за приклад, слюсарів, столярів і таке інше. Дякую за приклад. До речі, він очевидний і, чесно кажучи, це теж може бути темою нашої розмови, тому що притул чомусь вирішується в високополітичні питання, але ці важливі речі, які стосуються кожного, іноді для влади абсолютно не... Так, ви актуальні. Знаєте, ви звернули увагу, що влада шоу організує, влада показує якісь такі речі, про які люди говорять, але насправді вони не впливають це на добробут кожного. Відволікання уваги. Відволікання уваги, от і все. Абсолютно вірно. Ми, до речі, далі будемо проговорити про декотрі моменти, які, наприклад, мене дивують, але вони в ЗМІ стали актуальними. І набагато по рейтингам цікавіше їх розглядають і обговорюють, аніж інші важливі питання соціально-економічного блоку. Унормувати парламентські процедури. Партія «Слуга народу» вже працює над проектом коаліційної угоди для вирішення цього питання. Це повідомив представник президента у Верховній Раді Руслан Стефанчук. За його словами, також необхідно ухвалити закон України про закони і законодавчу діяльність. Зауважу, партія «Слуга народу» після парламентських виборів розраховує отримати 226 мандатів, створивши монокоаліцію у Верховній Раді. Про це заявив представник президента у Верховній Раді Руслан Стефанчук. Давайте його почуємо. Наша мета – монокоаліція. Це можливість взяти на себе повну відповідальність і не ховатися за партнерами. Будь-яка коаліція – це кулуарні домовленості, розподіл посад за квотним принципом, а не професійним. Я пам'ятаю часи, коли стабільна монокоаліція
постійно була на телебаченні, передавали пленуми, з'їзди, і називалася ця історія ЦК КПРС, а було це в Радянському Союзі. Вас не лякає от подібні розмови? Мені здається, що з монокоаліцією, якщо воно так буде, набагато простіше Зеленському оточенню робити все, що вони бажають у цій країні. І позитивні речі, і в першу чергу негативні. Ну, мене не те, що лякає. Я просто як професійний політик розумію, чим це все завершиться. Якщо на цих парламентських виборах партія президента «Слуга народу» отримує більше 225 голосів, тобто буде мати одноосібну більшість, це фактично буде крок такий дуже міцний до диктатури в Україні. І ті люди, які завтра будуть голосувати за цю політичну силу, сподіваючись на покращення їхнього стану в нашій державі, вони через місяць, через два будуть вимушені виходити на вулиці і боротися проти диктатури, яка їм просто, як то кажуть, шнурки на шиях затисне, замість того, щоб затягувати на пузах олігархів. А по Конституції може бути коаліція однієї політичної сили у Верховній Раді? Теоретично може бути. Тут жодних проблем немає. Але суспільство має бути політично грамотним і усвідомлювати, що прогрес і розвиток може бути тільки тоді, коли є певний баланс різних політичних сил і різних поглядів. І тільки тоді в дебатах, в дискусіях, в правильному законотворчому процесі з урахуванням різних думок може бути сформовані правильні закони. Більше того, тут пан Стефанчук говорив про фахівців, там професіоналів, так ми ж не знаємо. Які? Це ж все коти в мішку. Як набиралися ці фахівці-професіонали? Чи це по оголошеннях було, чи через Інстаграм шукали? Чи через кастинги? Через кастинги. Чутки різні ходять. Я не хочу, як то кажуть, повторювати те, що на парканах пише, але ж ну, всі прекрасно розуміють, про що йдеться. Далі. Говорять про от, програму дій. Ну, але даруйте, будь ласка, шановні представники теперішньої влади, партії «Слуга народу» і оточення президента Зеленського. Ну, ви ж самі обіцяли між першим і другим туром, що буде зразу після перемоги Зеленського оприлюднений документ 100 днів президента. Програма дій. Програма конкретних дій протягом 100 днів. Бо так прийнято, що 100 днів... Не варто критикувати, от побачимо, що вони зроблять. Де? Вже другий місяць. Це питання мене теж цікаве. Де? У нас є зараз телеглядачі на зв'язку, можливо, вони теж цікавляться цією проблематикою. Добрий вам вечір, ви в ефірі, і вам слово. Добрий вечір. Слухаємо вас. Це Олександр із Харкова. У мене питання, в принципі, тут кілька. От. Перший такий по поводу голосування Верховної Ради. Почему-то все предлагают какие-то карательные методы. А почему не сделать, например, чтобы человек не сидел в зале и слушал там эти бесконечные разговоры, а позвонил по телефону и проголосовал. Далее, например, было предложено выборность судей. Ну, судей знают только тот, кто часто общается с ними. А люди в большинстве своем вообще туда никогда не появляются. Поэтому сказать, кто хорошо судит, кто плохо, тоже вопрос сложный. И третий вопрос по поводу конституционности указа президента. Ведь Верховная Рада с самого начала не смогла ни разу представить протокол, где были бы все фракции, их состав и подписи. Поэтому ее, можно сказать, вообще никогда не было, потому что ни разу не был представлен полный список коаліції. Дякую, дуже дякую за те, що ви відстежуєте. Дякую, пане Олександре з Харкова. Коротко відповім. Так, в багатьох цивілізованих європейських країнах є такий принцип, коли депутати парламенту, вони знаходяться в своїх кабінетах, якщо їх цікавить то питання, вони мають пряму трансляцію, вони виходять і знають, коли буде, в якій годині буде голосування, просто підходять і голосують. Але я хочу наголосити, це є в цивілізованих правових державах, де повинні
поважають закон, де шанують своїх виборців. В нас зараз в країні є повний хаос, і тому, напевно, батогом треба вчити. Так у багатьох народу. Країнах і обирають народних обранців методом електронного голосування. І таке є, але нам до того дуже далеко, бо у нас в кого в руках сервер, то і буде результати. І достатньо навіть не бюлетені, а так. Ідентифікаційної картки. Ну, мається навіть права водійські або паспорт. Пане Олександре, можливо, ми доживемо до такого часу. Я сподіваюся, що в нас буде настільки висока політична культура і відповідальність політиків перед своїми виборцями, що в нас може бути така система. Що стосується виборності суддів, я вас запевняю, це важливо, що в багатьох країнах таке є. Але дивіться, суддя, він має мати певні критерії, наприклад, там 10 років щонайменше юридичної практики, беззаперечної. Той суддя має мати репутацію відповідно. Колись ж, як було, суддів поважали, йшов суддя містом, всі знали, що це суддя, капелюха перед ним скидали, бо його поважали. Це людина була честі. Чому ж до суддів звертається? Ваша честь. Ну, це обрані судді. Правильно. А і от, власне, нам потрібно процедуру обрання тих суддів. Звичайно, що буде і виборча кампанія, відповідно. Вони будуть представляти свої позиції. Зараз через інтернет, через різні громадські організації будуть витягувати якісь скелети, як то кажуть, якийсь компромат на них, щоб ви, шановні виборці, мали можливість ознайомитися з біографіями і трудовою діяльністю. І дуже важливо, процедура обрання, вона не завершується. Зразу має йти право вас, шановні громадяни, відкликати тих суддів, які порушують закон. І по-третє, додам, Олеже Валерійовичу, Ярославовичу, поясніть, будь ласка, чому Парубій варив воду так довго перед тим, як прийняв рішення Конституції? Так от, власне, і останнє. Я хочу нагадати, «Свобода» 3 роки вимагала оприлюднення списку коаліції. Наші народні депутати Іллєнко, Левченко подавали відповідні звернення до голови парламенту, прошу представити, але їм постійно приходили відписки. То не ми, то ми не знаємо, десь документи не там і таке інше. Чому вони приховували? Бо, очевидно, тої коаліції не було. Тобто, пане Олександре, я ще раз хочу пояснити свою позицію. Я вважаю, що цей парламент працював протягом останніх 3 років в неконституційному полі. І ми вимагали його розпуску протягом 3 років. Але сама процедура, тобто те, щоб Зеленський розпустив парламент і зараз призначені вибори на 21 липня, я схвалюю. Але сама процедура подання і сам документ, який подав Зеленський через свою адміністрацію, він юридично нікчемний. І я, власне, тому й апелюю, що не може людина, яка стала президентом, починати з грубих порушень українського законодавства, мотивуючи це тим, що є суперечить закону, але є бажання людей, є політична доцільність, чи є ще якісь інші мотиви. Олеже Ярославовичу, а скажіть, закон, будь ласка, один для всіх має бути. Я абсолютно підтримую вас, але скажіть, от на цьому тижні ми відзначили місяць перебування на посаді Зеленського. Яке ваше враження? Він послідовний, він логічний, він передбачуваний. Чи все зовсім змінилося після того, як він обійняв цю посаду фактично, після інавгураційної промови? Змінилося, і багато речей, я думаю, що він сам навіть не підозрював, що будуть такі. Що зараз має робити президент? Зараз ми знову бачимо продовження шоу. Президент повинен зайнятися негайно припиненням війни і досягнення миру на українських умовах, забезпечення відповідних можливостей для українського суспільства, щоб був добробут для кожного українця, абсолютно вірно, вирішення соціально-економічних проблем, ну і ті проблеми, які ми сьогодні маємо в світі. А як же Офіс Президента? Це понад важлива справа. Ви розумієте, це якраз є відволікання уваги. Офіс Президента і де працює президент, це є його питання, його особистого комфорту. Ну, що нас з вами має обходити? Чи йому лячно там працювати? Чи в нього якась атмосфера, аура позитивна чи не позитивна? Нас це не обходить. Нас обходить, щоб президент, який отримав голоси українців, який прийняв присягу, щоб президент виконував свої безпосередні обов'язки. Тобто, а не те, що він займається що? Власним комфортом? Ну, а чим інше? Тобто, це є його проблема. Це не має нас, виборців і простих людей, українців, які хочуть нормально жити і які хочуть, щоб завершилася війна. Це нас не повинно обходити. І тут зразу починає виникати купа різних питань. А чому з обкому, приміщення ЦК КПУ перейшли в музей Леніна?
колишній, так? Що це там, значить? Я скажу, там сцена є. Там є сцена, сцена є. Далі, якісь невідомі, таємні, очевидно, київські будівельники, а може не київські будівельники, за власний кошт будуть переобладнувати це. У мене запитання, а що їм обіцяли за те, що вони таку благодійність? Я взагалі, що це дасть для країни в цілому? Я вже мовчу про те, що Європейську площу, ну, той, хто водій, знає, якщо її зробити пішохідною, ну, може й красиво, ну, але оці розв'язки, я не думаю, що це для киян буде велика зручність. Але це не повинно нас обходити. Нас має обходити зовсім інше. Ті проблеми, які повинен виконувати президент. Він наразі їх не виконує. І я, власне, припускаю, що причина полягає в тому, що він не думав цього, що на нього звалиться отака відповідальність. Він собі навіть не уявляв, будучи в опозиції, точно так само, як це робила минула влада, критикував, а потім, ставши президентом, зрозумів, що в нього не такі зовсім і повноваження, як він думав. Виявилося, що про тарифи він жартував. Виявилося, що він сказав, що він буде боротися з олігархами. Ну так же ж. Але що він собі уявляв під боротьбою з олігархами? Судячи з вчорашнього повідомлення, просто з ними домовлятися, а не посувати їх і усунути їхній вплив на владу і на бізнес. Але йому удалося узаконити дострокові парламентські вибори. І у багатьох вже є надія, що саме після виборчого процесу, після формування нової ради, нової коаліції, він зреалізує все те, що обіцяв. Хоча я пам'ятаю борд, на якому було написано «Ні обіцянок, ні пробачень». Ні обіцянок, ні пробачень. І такий борд був по всій Україні. І це абсолютно правда. І ще раз хочу зазначити, цей парламент, чи буде монополія «Слуги народу», чи її не буде, він буде паскудний через те, що той парламент обирають за старою кримінальною мажоритарно-пропорційною системою. Там будуть і коти в мішку, там будуть і представники, які будуть тут впроваджувати руський мір, всякі кремлівські шпигуни, вже в наявності їх буде ціла купа. І має бути альтернатива. А ця альтернатива – це націоналісти. Я думаю, що суспільство, громада це зараз усвідомлює, що мусить бути оця вага. Ну, останнє слово залишається за українським виборцем. Однозначно. Дякую вам, пане Олеже. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», був нашим гостем в студії телеканалу NewsOne на цій порі. Дякую за відповіді. Дякую і за щастить, товариство. Дякую і вам за вашу активність, шановні телеглядачі.